Hello, friendly, з вами Денис Friendly. Коротше, дружні, на кінець настало 10 червня, а це значить що? Що день народження сьогодні мого каналу. Виповнюється 7 років мого каналу. Моєму каналі 7 років. Приймаю ваші вітання в коментарях. Знаю, ви зараз зайдете в канал і дивіться. Ви ті батьки заходите на мій канал. А чекайте, а чого я вийшов? Придурок. Тільки що зайшов, але мусив вийти, бо думав, знаєте, телефон заблокується. Мамин, а там пароль. Ну, коротше, добре, ви ті батьки заходите... Ну, цей канал 20, ми говоримо за там, де 17К, оце. Тобто ви зараз заходите, скажете, ми зайшли про канал, і пише, ага, не 10, 11, тобто завтра в тебе день народження. Того, що коли я реєстрував цей канал 7 років назад, писало 10 червня. Пройшов час, і YouTube змінив на 11 червня. Я не знаю, чого. Це баг YouTube, розумієте? Тому справжня дата 10 червня. Це баг YouTube. Я не знаю, може в інших країнах він не пише 10, але в Україні він пише 11 червня. Значить, як десь може там, де правильний час, там, не знаю, може там буде писати 10. А тут пише 11. Значить, правильна дата 10 червня. Так що, це просто баг Ютуба, 10 червня. І тому такі справи. Сьогодні у нас скромний такий, знаєте, буде реакція на 10 годину. Все, я купив крем-пасту за арахісу, 25 гривень. Ця штука. І морщинська з новий смак зараз вас очікує. Тому, ой, а я не зняв, що вийде на каналі. Ха. Це вже проїмо зараз на це відео. Я потім вже буде без... Просто покажу, що пачечку від цього ти... Коротше, вийде, та? Добре, давайте. Поїхали. Ага, до заставки снікерсу. Let's go. Денис Френі реагує. Денис Френі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. Батончик снікерс з кремом, з крем-пастою та з арахісом, смаженим арахісом та карамелю, вкритим молочним шоколадом. Ладом, ладом. Тут пише крем-паста з арахісу. Крем-пасту з арахісом. Все правильно. Поїхали читати. Так, до речі, про стріми. Сьогодні вийде новий стрім, бо сьогодні день народження мого каналу, поспілкуємося. Ви просили, я ще мав вийти місяць назад, 6 травня, коли придумав Дениса Френдлі, 7 років назад, але не вийшло. А сьогодні в мене точно вийде, і ми з вами поспілкуємось, може навіть довгенько. Тому я сьогодні обіцяю, що вийду. Я забув, що сьогодні мав у стрім вийти, я вийду. Дивіться, перегляди обрадували, 60 перегляд, непогано. Тут майже 100 перегляд, нажимаємо. І думаю, вже буде. Ну, бачите, я тут написав, що 21 лайк списав. Все-таки списав, так. Тому такі справи. Отут уже. Бачите, не дурно я зробив цей ролик. Ви все-таки його чекали. Бо правильно, ціле відео все-таки не вийшло. Там було по частинах. А тепер вже змонтував повністю ролик. Ти вже 100 перегляді ви подивилися. Молодці. Добре, читаємо хвилясті. Чіпси, так. А ну, скільки ви? Раз, два. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20, 21, 22, 23. Я ще лайка вчора з вечором, але 23, 24, 25, 26, 27, 28. Майже 30 коментарів. Друзі, пишіть далі. Майже 30 коментарів. Ми майже виходимо з вами на той самий рівень, що був пару місяців назад, до того, як я розбив телефон, по 30 коментарів. Я так хотів, щоб ми вернули цей актив по 30 коментарів на кожному відео новому. Тому давайте під цим відео вже все-таки 30 коментарів ми зробимо. Давайте. Все, поїхали читати. Роман Ковальчук. Я теж пам'ятаю чіпси Angry Birds. Не дуже смачні були, але ностальгії. Їх вже зараз не випускають. Та, їх не випускають уже давно. От я сьогодні, як то, ну, в Ютубі увів ці Angry Birds, все-таки, ну, та, 14-й рік вибило, що це був все-таки, та, я добре пам'ятаю, бо я був в таборі в 14-му році, такі приїхаю до себе вже в місто, і ми купуємо ці чіпси, я їх їм, і думаю, що за фігня, солодкі чіпси. І тут такий гоп, і за пару днів, і чи навіть того ж дня, чи наступну, я захворіваю. Ну, в мене тоді слабенький організм, я хворів дуже часто. Або не дуже. Ну, коротше, я захворів. Та, від тих чіпсів, чи може від того, що може мене укачало, бо довго їхав, не знаю. Коротше, ці чіпси, ну, вже ніколи на прилавок точно з нами не вийдуть, але, дійсно, як ти написав, ностальгія. Леонович, готуйся, Денис, Ютуб спише ці лайки, що зараз тут є. А ну, скільки тут є? 16 лайків. Ну, подивимось завтра. Леруся, боже, навіщо їсти чіпси з цукром? Ну, а чоб не попробувати? Ліпше вже це попробувати, ніж ваше... Взагалі, оце гедота, оце дійсно боже. Так. Дональд Трамп, хай, найс відео, I really like it. Тобто, привіт, чудове відео, я реально, мені подобається. Дякую, дякую, Дональд Трамп. Але Джой Бан, ліпше би мене прокоментував Джой Байден, а не ти. Діма Варварук, зловив крінж, коли ти чіпси з цукром попробував. Та страшне, йой.
Можна подумати, ти ніколи в дитинстві це не, тобі не було цікаво, як будуть смакувати чіпси з цукром. Чи огірок з цукром. Та це, коротше. Чотири сири здивували. Ну так, вони реально мені були дуже смачними, вони мені реально дуже сподобались, ці 4 сири, тому лайк, так. Чекаю 20 червня печиво тук. Так, якщо, можна навіть прем'єру поставити, ну, коротше, постараюся, щоб вийшло ролик. Чекаємо ще піцу Понтіно. Добре, нові смаки ти маєш на увазі, напиши фішка, так? Ти нові смаки чекаєш, тоді буде. Смузі Ченел, я, до речі, помічав, що коли в тебе виходить чіпси, більше людей дивиться по 100-200 передів, може і тут так само буде. Ну, останні були там чіпси, що ми два рази підряд зняли, там у лютому, два смаки, що там 20 і 25, здається. То на одних чіпсах було 100 переглядів, а на другому відосі навіть до 100 майже не майже 100 набрало, але не дійшло. Тому, ну, подивимося, та. Класні чіпси, подякую. Ден Кленту, що нас скоро чекаємо? Класний від тебе контент, Булгарі. Добре, що нас скоро чекає. Класний від тебе контент. Та, дочекайтеся. Оце буде реально найкращий контент за історію всього мого каналу, чесно. Навіть... Ну, я знаю, що був період, коли починав я це знімати, ці свої ролики на YouTube, там всякі скетчі виходили, всякі спочатку там, що там, мультики, не знаю, ці реакції, це взагалі говно контент на блогерів, то там одного брай на мапси виходив. Ну, тобто, що я хочу сказати, що навіть ті ж самі скетчі з монтажем, ті влоги з монтажем, я думаю, все рівно не зрівняються з того, що ми, я вам познімаю. Там, я знаю, в 17-му теж були на морі, але це Одеса. А Болгарія від Одеси таки дуже сильно відрізняється. Тому, та, це буде, напевно, сильно найкращий контент, тому що навіть без монтажа я буду це робити. Хоча, може, трохи монтажа буде, але все рівно він буде кращий, цей відос, за... всю історію мого каналу, тому ось такі справи. Чекаємо тук 20 червня. Окей, якщо вийде, то візьми бургер з доктором Пеппером. Теж казав, що мені грошей не стане. Ну окей. Джек Норріс, я думаю, ти швидше набереш 18к, ніж до 1 серпня. Ну, а це вже залежить від вас. Тому, якщо ви хочете мені допомогти, нажимайте скоріше, то вже, до речі, не червона кнопка підписатися, а чорна. YouTube поміняв дизайн. То на чорну кнопку підписатися, щоб вона стала сіра. Так. Мені вчасно YouTube закинув відео. Молодець. Так, давай енергетики. Десь вийдуть цими днями. Ні, може, навіть завтра нові смаки. Бо я подивився 1.30 з чимось, я сьогодні не вкладуся. Може, якщо вийде сьогодні, якщо не вийде завтра. Ніколеп Ходап-Шедловський. Я думаю, якщо ти поїдеш у Болгарію і будеш нам знімати влоги, то ці відео будуть набирати переді. Ну, по тисячі, але будуть, я так думаю. Ну, тисячі сумніваюся, ну, може, 100-200 буде. Бо Трускавець набрав влог 200 перед. Десь так, райончик 300-400 може буде. Як ти вже збираєш речі на відпочинок? Та, вже склали. А ви не помітили, що я в деяких футболках не знімаюся? От сьогодні я мав зніматися у футболці жовтій від Apple. Там така Apple, типу, намальована, крута футболка. Це моя любима. Ну, після, ну, і ця любима, і та. Але мама вже спакувала її у валізу, тому, та. Є вже пару футболок. Суто ті футболки, які я з вами знімав на відео, вони вже деякі спілковані, тому в них вже ми не будемо скоро зніматися. Тому такі справи. Твій новий телефон возвращає старих підписчиків. Так, це правда. Я думаю, і нет у Болгарії буде. Ну, та, звісно, як без інтернету. О, чіпси люкс, мої любимі. Радий, мої теж. Ну як, зняв тук? Вже зняв відосик готовий, лиш один кадрик до другого склеїти, ти... На 20 червня може прем'єру зробити, так. Це радує, що шорти ростуть, є надії до кінця року набратися 20к. Може навіть, я швидше не думаю. Раз. Ні, то в принципі ще 3 тисячі треба набрати. 1018, 19,2, 23, ще 3 тисячі. Розумієте, якби так, як рік назад, в мене росли шорти там по 5 тисяч, по 10 тисяч, дуже велик, дуже би, навіть до кінця літа би набрав. А дуже повільно, то не знаю. Сан-Діаго ГЛ, ура, на кінець чіпси, давно їх не було. Ну, реально, чекайте, що, реально в лютому? Я казав, що я в лютому останній раз знімав, що реально чіпси останній раз у лютому? Та так, це березень, рахуйте. Ні, це травень, це вже травень просто. Це був травень місяць, це був, здається, квітень місяць. Квітень. Та чіпсів тут не було практично. Ми дійсно робили велику перерву. Навіть мілка виходила частіше, ніж чіпси за ці місяці останні. Так, так, так. Шогетен. Розмовне відео. Йогурт. Отут десь. А, ні, це березень. Тут не було чіпсів. О, це щось. Але це, ні, це кукурудзяні палички. Це не то. Так, так, так. О, я на кінець прев'юшки тут, замітьте, подав. Вже тут купа місяців не було прев'ю. О, тут розбив телефон, придурок. Так, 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 так. Так. О, якраз лютий. Чекайте, ми, здається, пропустили.
Ну і лице. Так, бачите, про це відео говорив, що 98, а тут уже наступне, оце за пару днів 150, тобто оце про що я говорив. Значить, останні чіпси виходили в лютому, я знаю, що це лютий був місяць, так, бо це тарілка, а це жалко, що так дошка і не набрала переліду. Я вам, це був теж, можна сказати, міні-преміум контент, ну навіть преміум контент, бо тут дуже багато м'яса, і ви не зацінили. Ну, хір його знає. Так, але рифлені, бачите, Лейси набрали, так, це був лютий місяць. Ахой, та це був лютий місяць, бо тут вже дві. Чи це був? Ану, чекайте. Який це місяць був? Hello, friendly, ну, 24 лютого. Що... Ну, чіпси карта, останні 24 лютого виходили. Та. Тому та. Привіт. Тому дійсно давно чіпсів не було. Та. Та я думаю, ти швидше так. Так, це радує, що та. Стуком. Чекай, це радує, що. Ну як зняв? Ура, на кінець давно їх не було, чіпси з цукром топ. Ну, реально того. Бачите, зацінив Олони Паріж, а не Леруся. Крінж. Лолотрек, аха, лолол. Ну і прочитав. Ти кажеш, зараз не спішимо, і через секунду зараз спішимо, що ти п'єш. А я поняв, про що він говорить. Дружні з вами, Денис дружній. Зараз не спішимо. Коротше, зразу спішимо. Я просто запутався, бо я мав швиденько вже почати зачитати, хотів коментарі, так вийшло. Так, привіт, не хочеш завести канал, де будуть відео виключно українському, бо я знайшов у тебе на каналі відео російському. Я вже відповів у YouTube шорті на це відео, але воно ще не опубліковано, сьогодні опублікую. Я вже йому сказав, що як я можу це зробити, бо він, типа, знайшов російськомовне моє відео, ще за 20-й рік точно. А, і 21-й, бо я там теж знімав, я забув. Я не можу, я не наберу на новому каналі навіть 10 тисяч. Навіть 1000 не знати, не факт. Хіба ти можеш на увазі, щоб я перейшов на другий канал, там де 3К підписників? Ну, це більш можливіше. Там 3К, але... Ну, там то, що шорти під російську пісню було, та... А відоси там, ж відеокліп. Та я не буду це робити. Я не буду, знаєш, лишати цей канал 17 тисяч. Я на цей канал скільки свого часу потратив, скільки років теж на секундочку потратив. Ну, нехай буде, що 16-й там одне відео вийшло за 16-й, ну, але від 17-го вже точно почали так. Ну, не, 17-му був перерив, але теж вже виходили ролик. 17-й, 18-й, 19-й, 20-й, 21-й, 22-й, 23-й, рахуєте. Тобто 6 років. 7 років 16, ну, це вже 7 років такого підряд точно. Ну, або 6. Чекайте, що я рахую? Ну, 5 років точно є, бо з 18-го найбільше. Значить, вже 5 років я потратив таких нормально на цей канал. Бо там ще 17-й трохи виходили, трохи не виходили, тако з переривами великими. Ще не знав, чи вести канал, чи не вести. А це були точні у мене цей його. Тому я не буду лишати, по-перше, аудиторію, по-друге, то, на що я вже 5 років потратив, бо тобі не подобається, що я російською мовою. Не подобається відписка і до побачення. Так, я сказав, о, новий ролик, дякую. Все, приступаємо, забагато ми поговорили, давайте до снікерса. Все, погнали. Тим більше, що сьогодні день народження мого каналу. До речі, він написав на день народження мого каналу, прикиньте. Так, вже 7 років рівно виповнюється канал, цей собі такий пише мені, бо я знайшов російською мовою, тебе контент не хоче перейти, ага. Якраз, ага. Так, а що з цим каналом робити? Нічого? Ні, так не буде. Поїхали. Ось так виглядає. Такі три штучки. Три штучки пачемучки, так? Поїхали. Тут, значить, нам розказується, що нас тут очікує крем-паста з арахісом. Та ще смаженим арахісом та карамелю, вкритим молочним шоколадом. Давайте зацінимо. Угу. Непогано. Ось тако. На кінець я знайду для вас вільний час, і ми з вами поспілкуємось в прямому ефірі. Крута штука, давайте десятку поставимо, реально смачно. До речі, про стріми. Пару днів назад я, ну, два дні назад я подивився енергію. Він там розказав у своєму відео, бо він дуже часто стрімить на каналі, але він потім свій стрім закриває. Ну, це його справа. Він сказав, що, типа, я записую відос. Ну, типа, це, щоб подивитися. Ви можете в будь-який час подивитися. Вечором, зранку, днем.
Та в будь-який час. А от стрім ти прям у прямому ефірі. Тобто тут лови момент. Тобто, якщо він в прямому ефірі, зразу заходи і коментуй, бо більше не буде можливості, бо пряма трансляція пройде, і все. Є, що якісь блогери, які постійно стрімить 24/7, ну, просто, що вони, як вони своє життя там проводять. Що вони десь, якщо сидять вдома, то сидять, там щось займаються своїми справами, просто йде пряма трансляція. Ну, я би так не хотів. В принципі, це, якби, моя... особисте життя і все своє особисте життя 24/7 показувати я не збираюся на камеру. Прямому, тим більше у прямому ефірі. Суд у мене контент з їдою полягає. Поїдемо в Болгарію, відпочинковий контент буде. Що ще? Раніше був мультяшний контент, але суто своє життя 24/7 я не збираюсь показувати. Ну, коротше, це є такі люди, їхня справа, що вони там показують. Але він сказав, що, типу, якщо я у прямому ефірі, значить вже не пропустіть момент і заходіть, і давайте зі мною спілкуватися, тому що пройде трансляція і все, не поспілкуємось. І так само я вам кажу, що ні, я запускаю стріми, і ви такі, типу, подивитесь і вийдете. Типу, щоб ви задавали мені різні питання. Ні, я зайду, а мене ніхто не дивиться. Зрозуміло. Так, давайте оцінимо спочатку цю штуку білу. Так, давайте. Арахіс. Напевно, тут все буде по 10, дуже смачно, 10. Карамель. Ну так, тут все по 10. На YouTube-шорт дишати не будемо. Я маю ще кліп вам змонтувати. Дивіться, ну зараз. На рахунок відеокліпа. Можна було би їсти і запивати. Ні, це друга реакція. На рахунок другого відеокліпа, дивіться. Значить, там вже не вийшло місяць назад, 10 травня, відеокліп, через те, що я проспав. І виходить, що я мав би сьогодні два відеокліпи зробити, так? Але можна затягнути ще на 10 жовтня, щоб 10 жовтня вийшло два відеокліпи, щоб сьогодні не виходило, а 10 жовтня вийшло. А вже то, що ми 20 квітня, то, що я намочив телефон, то це, то, що на 20 червня вийде, так? І там ще, походу, теж 20 цього квітня не виходив відеокліп. Ну, можна 10 жовтня, а цього місяця 20 червня змонтувати за 20 квітня. Ну, якось так. Тому такі справи. Щось у червні, щось і у жовтні. Щось таке поділити, скажемо. Ну, попробуємо. Як нам получиться. Це я вже з кавою пробую. Ну, з кавою можна і 9 поставити, бо кава трохи псує смак. Доволі таки смачна. От дуже чути арахісу пасту. Прикольна новинка, поставлю лайк. Багато блогерів, тік-ток блогерів. Перейшли з тіктока на ютуб знімати і теж знімають всякі їди, які в них продаються в магазині. Це завжди дуже, дуже класний контент. І поїв, і дав оцінку. І глядачі такі, завдяки цьому блогері, завдяки мені. Допустим, ви ніколи не бачили снікерс крем-паста з арахісом. Ви такі, ого, снікерс випустив крем-пасту, треба і мені купити. І пішли, і купили. Так що мені пару днів назад якась дівчина пише. Ти так смачно їш локшину, що я сама захотіла і пішла в магазин. Тобто я вас мотивую тим, що я їм, і ви спокушаю. І ви дивитесь, і блін, він так апетитно їсть ту локшину. Я теж хочу взяти цю локшину і попробувати. І дати йому в коментарях свою оцінку. До речі, якщо ти мене дивишся, дівчино, про локшину можеш під коментарі під відео з локшину також написати свою оцінку, яку ти даєш тій локшині. Та, ну... Ролтону тому чи Мівіні там.
Тому такі справи, дружні, на цьому все. Радий був вітати вас на цьому відео і на своєму каналі також. Наступна вас реакція чекає на Моршинську. Мене звати Деніс Френді. Дякую за перегляд. Всім пока. Бувайте. Йоу.